Доброго дня, українці! Мир вам! Дуже актуально в наш час і важливо мати мир в своєму серці, який походить від самого Господа Бога. Я хочу розказати коротенько про свою сонячну електростанцію, з чого вона зроблена, які матеріали були задіяні, які механізми. Ця справа не дуже є дешева, але якщо вложити певні кошти, то можна якийсь там пасивний дохід мати кожного місяця. А зараз розкажу, з чого збудований сам трекер. Оце така труба, 330 вона, така товщина стінки, десь 8 мм. Знизу там я не став робити якісь флянці, болти ставити, щоб здешевити всю конструкцію. Просто ця труба вбетонована в бетон, сантиметрів 80. Там знизу вирізаний отакий блінчик, отаким розміром. Для того, щоб зайшов туди бетон, щоб воно не мало усього провернення, щоб не могло провернутися. А тут отвір вирізаний для того, щоб завести всі провода, там труби поліетиленові йдуть. Від кожного трекера між собою воно з'єднано трубами поліетиленовими, щоб туди завести кабеля. А зверху отут, оцей флянчик, що був знизу вирізаний, він пішов сюди. Для того, щоб завести кабеля від сонячних панелей. А саме поле зроблене, отам наверху такий лонжерон з труби. Лонжерон стоїть і він використовується як вісь, на якій повертається все поле. Оці траверси, оці крайні, ну вони всі траверси однакові. 40х80, тільки ці 3 мм, дві оці товщина, а середні оці дві, за яких цепляється актуатор, вони 4 мм мають, чуть столщені. Оці 6х4, продольні які йдуть, теж трієчка товщина. Ну і Salix 4х4, це такий стандартний заводський, тільки що товщина в його 2 мм. Вони є 1,5, а це я брав чуть потужніші, 2 мм ставив. Оці всі траверси розварені 30х30 двоєчкою теж толщиною. Отак вони зроблені. І дуже важливо, щоб отут буде видно добре, отут є отвір зроблений. Потім на цих всіх тут скрізь отвори посверлені всередині. Для того, щоб коли оцинковувати, щоб було дренажний отвір і щоб заходив цинк скрізь. Знутрі і щоб зовні заходив, щоб було все оцинковане. Оце поле 9,60. Саме по собі воно має 9,60 довжини і 5,75, 5,80 вверх. Тут розміщено 20 панелей, 2,40 на 1,13 м, 1,15 м, ну десь в тих пределах. Наверху, оця висота стоючки цієї труби 3,20 сюди. Ось сюди до верха 3,20. А далі той механізм, що повертається сам, має трубу 2,70 і розвареним таким отакою Т-образною ще трубою. До неї приварене кріплення актуатора отут і зацеплений сам актуатор. А вся конструкція, дуже важливо, щоб вона була, ну, якби монолітна, ціла. Тут для того були приварені такі кріплення, такі вушка з двох сторін на кожну траверсу і стягнути болтом. Ну, сюди плотненько входить, струбцинкою поджималося, стягується. І це виходить, що вже ніякий розкос не потрібний. На всіх траверсах отакі стоять
О, скрізь стоять. І воно вже все скріплене дуже міцно, потужно. І ця труба, яка виконує роль лонжерона, входить отут. Тут видно 2 болта прикручених отут і 2 болта прикручених отам. А там з капролону, з плоского капролону, 5 товщина, 5 мм, зроблені вкладиші. І вони піджаті ото болтами. Знизу стоїть тавотниця, щоб смазувати. А зверху просто такий же самий вкладиш, тільки вже він з такої труби, з каналізаційної, 3 мм, ні, 5 мм десь вона, з 200-ки зроблений. Тому що там він нагрузки не несе, тільки підтримує, тримає, щоб не було люфта. В самій оцій трубі, отут во шви видно, варене було, варена ще труба десь 105-108. І вона геть іде отако сюди, до цієї пори. На цій трубі всередині стоїть такий стакан. І в той стакан опускається сам шкворень на 50 мм, який зварений з цим рухомим механізмом. І той шкворень ставиться на кульку, десь 36 мм чи 40 приблизно. І туди залита олива. А сам низ, підшипник, зовнішній підшипник варений на цю трубу, що повертається, а внутрішня обойма варена на ту трубу 108. Теж варена. Там зроблена доріжка. І коли змонтовано це все поле, оця вся штука, автокраном ми вдіваємо на той шкворень. Вдівається так, як двері на петлі. Вдівається, а отут стоїть пропочка така, з масльоночкою, щоб мазати. Туди вставляється 49 кульок на 16 в ті доріжки. Воно центрує нижню часть і заодно зроблено як підшипник. Оце все виготовлялося вдома в домашніх умовах на станку. Я трошки приближу. І він центрує саму конструкцію. І вона пропускається, просто крутиться на цьому. Там метал такий, просто знайдений на металоломі, десь 30 мм, 32 може. Вирізаний на плазмі. І нижня обойма варена на ту трубу тоншу, як я вже казав. А зовнішня приварена наверху. А зірочка вже вона наглухо приварена до верхньої цієї труби. Повертає цей весь механізм оцей циліндричний редуктор. І до нього ще 2 черв'ячних, щоб зменшити редукцію. Ланцюжок там стоїть 25-й. То кінцевий вимикач з цього боку стоїть. А з цієї сторони той механізм, що сам нажимає на той кінцевик. Оце він є. І я її можу налаштувати на любе звіно, переставити. На осінньо-зимовий період можу поставити його сюди вперед, буде менший діапазон повертання. На літо переставляю сюди більше. А знизу, оце ви бачите, такий металевий, це такий обмежувач на всякий випадок, щоб якщо щось не спрацює, то він має ось сюди запертися. І не прокронути, щоб він не обрізав мені кабеля ці, що від сонячних панелей йдуть. Вони всі з'єднані, отам вони виходять. В такій плотинці. Тут стоїть пружинка. Підтримує, щоб вітер не розшатував, щоб їх не шатав. І заходять вони сюди вже. А тут знаходиться пульт керування. Сюди заходить живлення 220. Стоїть розеточка. Автомат на 16 ампер. Ну і сам контролер Сонях.
Блок живлення тут стоїть 20 амперний, тому що трекер тут потужний на 11,6 кВт. Я думаю, якщо трекер стоїть 10 кВт, то вже треба ставити 20 амперного блока живлення. Щоб трошки запас був, бо 10 амперний працює, але так не дуже добре витягує. Два модуля постійного струму. Не можна скерувати швидкість двигунів по X і по Y. А щоб розгрузити самого контролера, то стоїть два реле. Це на X, ото в праву сторону, ото вліву, а це на Y, вгору вниз. Щоб розгрузити контролера. На 24 вольта 100 амперний стоять реле. На цьому трекері стоїть датчик сонця і анеометр, який міряє швидкість вітру. Це основний трекер, а до його під'єднані ще два трекера. Працює автоматика, я б навіть сказав, що навіть і відмінно. Зараз ми зайдемо на Y, трошки змінимо. Це він був в кінці вже зараз. Працює. Отак актуатор працює. Ця вся справа під'єднана до пульта. Можна управляти пультом навіть з пульта. Ото зараз по X повертає. О, з такою швидкістю. Можна в ліву сторону. Ось такою швидкістю повертає. Ото вгору піднімаю. Ну і виходимо на автоматичний режим. Ну, має саме зараз позиціонувати на сонце. Поставити. От там анеометр стоїть. І датчик сонця. Нас дуже часто виключали світло, вимикали світло. О, вже сам позиціонує. Шукає сонечко. І світло включиться через півдня, а коли б не включилося, воно автоматика працює безотказно. Шукає сонечко, стає на сонце. Нічого не збивається. От і повертає вже. Повертає за сонечком. І ото там на трубі отакий просвіт. Якщо він стоїть посередині труби, оцей во, ото значить стоїть правильно на сонечку. Спіймано. Отак працює. Ну така в мене СЕС, так вона працює. Всім гарних сонячних днів. Бережіть себе. Так, сьогодні монтували панелі, поле на трекера ставили, нанімали крана. Доволі оперативно. За годинку ми змонтували 3 трекера. Прикрутили редуктора. Зарадили нижнього підшипника в обойму. Ну, актуатор вже був цеплений. Не змонтованих ще 2 панельки, бо там стропи цепляли. Трошки вітер був, але в такому положенні нічого, нема страху ніякого. Поки все тримає нормально, можна вже підключати буде. І вже можна рухати так, як треба, і під'єднувати. Ну, робити монтаж. Петро, здравствуйте. Значить, дивіться, быстрый обзор. 3 таких блока питания. Дальше схема включения. Дальше фотодатчик, анимометр, запасные фотоэлементы. По 8 метров кабеля. Контроллер подключен, работает. Радиопульт. В одну сторону, в другую сторону.
6 силових модулей. 2 провода вход, 2 провода виход. Ось він на схемі. 12 реле 24 вольта. Дальше 12 колодок з контактами ножовими. Будете зажимати. Ось вони отут. Реле. Варистори. Варисторы. 6 моторов у вас, 3 канала. Значит, 6 моторов, значит 6 варисторов. 12 диодов, которые разделительные. Так, запасной предохранитель. И 12 концевиков. По 4 концевика на каждый трекер. 4, 4, 4. Все, оце такий набор. Ось отак воно буде. Петро, ну що, добрий час. Під'єднав я 2 блока живлення, під'єднав модуль, працює все, працює. Отак, опускає, все гарненько. Зараз в другу сторону поміняю. Ну, в другу сторону що то хуже. Коротше, впадає в той, але я знаю, яка причина. Зараз я поясню, в чому справа. То є косяк, мабуть, що й мій косяк. Я зараз під'єднаю на випрямитель. На зарядне устройство, щоб акумулятори заражати. І включаю. І от амперметр. Стільки споживає, отак опускає, доволі непогано і доволі швидко. Виключаю. Зараз я міняю полярність, щоб піднімати вгору. О, я піднімаю вгору. І вже в мене йде о скільки? 10, 13, навіть 14. А якщо я опущу нижче його, геть так, то буває, що геть до 20 ампер доходить і більше. Значить що? Значить не збалансований цей сам трекер. Коли він опускається низько, назад йому дуже тяжко підняти, виходить. Треба великий ток, щоб назад підняти. То я не знаю, чи якийсь мені баланс сюди. Щось підцепити, чи яку пружину сюди підпружинити, не знаю, в чому справа. Ну, коротше, опускає дуже легко, а на підйом в 2 рази тяжче йде. 2 рази тяжче піднімає. Доброго дня, Володя. Маю підключитися вже через амперметр, заміряти силу струму, яку я поставив на модулі 12 вольт. Ні, не 12, а 13. 13 вольт я виставив. Зараз буду вмикати. Будемо бачити, як воно покаже, скільки ампер споживає. От тут трекер пішов на опускання. Отакий він ток споживає. Так, поміняв я полярність. Вмикаю зараз в зворотньому. Пішло в зворотньому. Десять 9. Отак. Вирівняв я. Отака ситуація потоку, коротше. Так виходить. Включайте. Раз, два. Пішов. Так, все, 4 ампера бере. Добрий вечір, Володя. Записуємо відео, понизили актуатора. Получилося на 2,7 зменшити.
Зараз підключили секундомір, підключили вольтметр і амперметр. Отут все наяву, все тобі видно. Зараз він опускає. Опускає. Я хочу запитати вже за концовики, як їх ставити. Просто обмежити, щоб він мав певний упор, доходив. А вже соняк буде керувати. Сонце заходить, він вже буде повертати назад. Чи він завжди має йти до кінцевика, виключати, а тоді повертатися назад? Отаке питання. А так вроді то. Ну зараз понизили, то десь буде, може, хвилини 3 і пускати. Без пружини оцей актуатор. Пружина не задіяна. То вниз туди йому легше опускати. Він зараз має 3 ампера. Ну зараз що він назад покаже, побачимо. Ну десь так, я думаю, більше не буде потреби його опускати. 3 хвилини. Так, пішов назад, але одразу ж 10 ампер. 12 було. А стартуни цього. Да. 10-9. Ну це без пружини. І вольтаж, ну вольтаж стабільний дає, бач? 13,92, там 96 було. Ну вже 7, 6 ампер, 7. Треба з пружиною попробувати, може ще ні? З пружиною попробувати. Як він тоді потягне? Сьогодні погода дозволяє, експериментую з пружиною. Підцепив пружину другої конфігурації вже. Поставив її, щоб вона працювала на тому піку, щоб вона трошки понизила амперметраж. Зараз подивимося. Зараз йде на опускання. Конструкція вся опускається. 3 ампера йде. 5. Ну десь отако. Можна примикати вже. Отак опустила. Дам пружинка. Розтягнулась. Зараз буду запускати назад в зворотньому напрямку. Пішло у зворотньому напрямку 6 ампер. Володя, добрий день, мусимо до вас звернутися. У нас така ситуація вийшла. Підключили ми центрального майстра. Він працює, все як має бути. Коли підв'язали підчиненого, одного цього ми підв'язали, чи правого, чи лівого. Типа він дає команду і одразу ж виключається, його не можна повернути. Включаємо ручним управлінням вправо. Ану. О, і одразу відключає. О. І не знаємо, яка причина, що це може бути. Петро, здравствуйте. Смотрите, какая ситуация. Вы когда делали обучение, у вас был подключен только один мастер. А потом вы подключили дополнительного и навесили чуть больше реле. Получается, там уже включается не одна релюшка, а 2 релюшки. И на мастере, и на подчиненном. Или там довесите, будет там 3 релюшки сразу же. Получается, нагрузка чуть, она небольшая, но она чуть выросла. И Соня чувствует, и поэтому у вас там на экране загорается крышка, домик. Это перегрузка. Вы же там смотрите, я же там вам прислал. Там же строка статуса описана, что такое крышка в позиции там, где у нас статус по двигателю, по мотору. Крышка это перегрузка. То есть надо просто поднять уровень Emax X, Emax Y. Вот эти 2 уровня Emax. Поднять его немножко, чтобы не срабатывала перегрузка. Вот и все. Дайте отчет, что у вас там. Ото я відкрив кришку, а там воно
Димить досить, гріється там щось. Щось там плавиться. Ті, коротше, нормальні, а оцей стрінг. Отакий він получився. Вдалося нарізати. Зараз трошки ще шліфуну. Шліф шкуркою. Ну, особливо складного нема нічого. Якщо є люнет, то можна різати. Ну і відповідно, щоб матеріал був. Щоб він трошки гарніше нарізався. Зробив таку гайку з бронзи. Тут зробив шпон пази з двох сторін, щоб вона не прокручувалась. Вона буде вставлятися в цю нержавійку. В ній зробив такі прорізі. З тої сторони сюди буде вставлятися шпонка і зовні буде заварюватись, щоб та гайка всередині не прокручувалась. Ну, щоб вона вільно ходила, щоб не була зажата. О, так, вона туди входить. Отут буде шпоночка вварюватись, а гайка буде мати там люфт. Вільний вона, щоб не була зажата. Щоб була вільна. А вже зверху буде зажиматися отакою гайкою. Я спочатку думав її загожонити, а потім зроблю на фіксатор різьби. Поставлю. І я думаю, що вона буде там тримати. Ну, однією рукою незручно. І так вона буде закручуватись. От таким способом буде гайка стояти тут. Так, зробили кріплення на редуктор. На редуктора. Там через такий шестигранник з шпонками. Тут на один болт на 12-ку. Ось таке кріплення. Ото зараз включимо, як він працює. Ну давай, включай. О. Ось такою швидкістю виходить. Так, я дочекався. Спрацював. Пішов на парковку. О, працює. Там зверху пружина. Вона підтягує. Менша нагрузка йде на мотор. Так. Вже пружина не працює. Зараз я тут стану, побачу, що тут. І зараз він, певно, має повернутися на схід. О, працював. Зараз що пише? По іксу. Працює. От тут стоїть. Але цей не дійшов до нього сантиметрів 5. Не вистачило сонця. Так розвертає. Да, проходить, тут все проходить. І з зазором. Ось таким зазором проходить. То вона має дійти до кінцевика. Теж буде крайнє положення, на якому воно має спрацювати. Оцей кінцевичок. Оп! Єсть! Все, спрацював. От в такому положенні вже він буде спати до завтра. А там дасть Бог день. Ранок побачимо, як він себе поведе. Довелося розкрутити одну сторону, щоб показати, на яких вкладишах обертається все поле.
От такий зроблений бугіль. Він зараз в смажці. Я його трошки витер, щоб трохи відніше було. З цієї сторони зроблена тавотниця, щоб змащувати. А він сам зроблений 5-6 мм капролон такий, пластинчатий. Ото з нього було сформовано такий вкладиш. Він сюди вкладається. Тут є трошки виточка така, проточка, щоб він правильно стояв. І зажимається болтами. А зверху стоїть отакої з каналізаційної труби зроблений. Ну, верхній не несе нагрузки такої, тому що весь груз йде на низ. Саме поле важить десь приблизно тонну 300. На такі вклади широкі. Це не дуже велика нагрузка. А зроблений був з такої пластиночки. Ось така пластиночка була. І з неї був виготовлений сам вкладиш. Вже воно 7 місяців оберталося. Там зносу майже ніякого немає. Тому що малі обороти тут дуже повільно повертаються. Змащую раз на рік, змащу трохи і все. Всім гарних сонячних днів. Бережіть себе. Благословіння вам від Господа. Всього найкращого.